Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно говорив з новообраним президентом Аргентини Мілеєм про те, як зробити більш активними наші відносини України та Аргентини, України та Латинської Америки. Привітав пана Мілея з обранням, запросив його відвідати Україну, і це був би важливий сигнал, сигнал небайдужості. Звичайно, я поінформував про все те, чого нам вже вдалося досягти в реалізації нашої формули миру, запропонував Аргентині проявити своє лідерство у спільних мироустановчих зусиллях. Сьогодні відбулось чергове засідання у форматі «Рамштайн», вже 17-те, є й нові пакети підтримки України, наших воїнів. Це стосується і снарядів, і ракет, і РЕБ, і дронів, і нових потужностей для нашої ППО. Створена відповідна коаліція, коаліція розвитку ППО. Лідерами в її організації є Німеччина та Франція. Я дякую за таке лідерство. Дякую кожній країні, яка бере участь у цих зусиллях, у тому, що дає можливість нашим містам і селам бути більш захищеними від російських ударів. Поки не все можна розповідати публічно, але український повітряний щит стає сильніший буквально щомісяця. Найближчим часом очікую звіт міністра оборони Умєрова за результатами цього «Рамштайн». Провів сьогодні нараду щодо нашої європейської та євроатлантичної інтеграції, те, що потрібно зробити зараз, до середини грудня, аби Євросоюз виконав свою обіцянку щодо початку переговорів з Україною у відповідь на наш прогрес, на виконання нами усіх рекомендацій Єврокомісії. А також на цій нараді обговорили і те, як ми рухаємось надалі у відносинах з НАТО в інтеграції в Альянс. Був доволі широкий склад учасників, всі сфери, які задіяні, усі наші інституції, від яких ми очікуємо активності, голова Верховної Ради України, глава уряду, профільна віце-прем'єр-міністр, міністр оборони, міністр закордонних справ, керівник офісу та профільні заступники, начальник генерального штабу. Передусім обговорили питання щодо переходу наших сил оборони на стандарти НАТО у різних сферах. І багато що вже зроблено, але і закупівлі, і планування, і багато внутрішніх процедур заслуговують на модернізацію. Потрібні і кроки, яких зараз очікують наші воїни. Є й чітка налаштованість Міністерства оборони на відповідні рішення. Є й хороша, змістовна комунікація з партнерами в Альянсі. Ми дійсно спільно працюємо заради подальшого посилення нашої євроатлантичної спільноти. Щодо Євросоюзу, сьогодні погодили перелік заходів та кроків, які можуть додати необхідної єдності європейській спільноті. Більшість партнерів чітко бачить наш прогрес. Повне виконання Україною всіх рекомендацій. Реалізовуємо зараз і те, що мали б реалізувати ближче до весни, згідно із погодженими планами. Кожен в ЄС має побачити, наскільки серйозно налаштована Україна, наскільки чітко ми виконуємо те, що потрібно. І ще одне. Сьогодні на звичному ранковому селекторі було кілька важливих доповідей. Робота нашого експортного коридору, позитивні результати, вже майже 5,5 мільйонів тонн вантажів. Африка, Азія, Європа, від Іспанії до Китаю. Я дякую усім, хто захищає безпеку у Чорному морі, хто працює у наших портах. Були сьогодні доповіді військових щодо ситуації на передовій, на усіх тих напрямках, де зараз особливо важко. Куп'янський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський напрямки. Я дякую кожному нашому солдату, сержанту, офіцеру, чия стійкість зараз береже всю Україну. Кожному, хто потужно і хоробро знищує окупантів. Особливо варто відзначити за результатами цими днями 14-ту, 53-ту, 110-ту окремі механізовані бригади та 57-ту і 59-ту окремі мотопіхотні бригади. Воїни, я пишаюся кожним з вас. Я дякую за вашу силу.
Я дякую кожному і кожній в нашому суспільстві, хто допомагає силам оборони, хто працює заради того, щоб вся держава стала міцніше, і хто не забуває, що успіх України – це успіх саме народного спротиву, саме народного захисту, нашого максимального єднання заради оборони і волі для всієї України, для всіх українців. Кожен, хто додає Україні впевненості, кожен, хто додає Україні результатів, додає гарантій нашій незалежності. Слава Україні!